На французькій моді Луї Вітон представив нову колекцію жіночого одягу, використавши в рекламі білий, синій, червоний кольори, додавши до них чорну літеру «В». Ось це якби прецедент. Росіяни одразу розгледіли в цьому зміст. Соцмережі вибухнули від обговорень. Крім того, громадяни РФ побачили в ролику не тільки свій триколор, а й прапор так званої ДНР. Українці в мережі припускають, або модний дім всього лише використав кольори прапора своєї рідної країни Франції, або ж автори рекламної кампанії мали на меті створити ажіотаж в інтернеті для привернення уваги. У самому Луї Вітон ситуацію поки не коментують, але питання є. В офісі ж президента України з реакцією довго не тягнули. Радник керівника ОП Михайло Подоляк в своєму твіттері заявив, витівка Луї Вітон є грою, символами агресії. І перепитав у бренду, чи пахне розкіш краще, коли вона облита кров'ю.